Японія внесе до трастового фонду НАТО 37 мільйонів доларів на системи виявлення безпілотних літальних апаратів в Україні. Про це повідомила міністерка закордонних справ Японії Йоко Камікава під час прес-конференції у Києві. Захід провели разом з очільником МЗС України Дмитром Кулебою. Під час зустрічі міністрів пролунала повітряна тривога. Дипломати провели спілкування з пресою в укритті. Пані Йоко Камікава висловила повагу українцям та повідомила, Японія передала 5 мобільних газотурбінних генераторів та 7 трансформаторів, щоб допомогти пережити зиму. Крім цього обладнання, уряд Японії програми розвитку ООН вже надали 1200 генераторів і 1000 блоків живлення державним установам, аварійно-рятувальним службам України, 500 генераторів та 6 мобільних транспортних засобів електропостачання надійшли в Україну через японське агентство міжнародного співробітництва.